Так звані народні дружинники відпустили старшого радника Генсека ООН Роберта Сері, якого кілька годин поспіль блокували в одному з кафе Сімферополя. Сері прямував до готелю на прес-конференцію. Дорогою його авто зупинили люди з георгіївськими стрічками і вимагали від дипломата їхати до аеропорту та залишити Крим. Сері вийшов із машини і пішов до місцевої кав'ярні. Згодом, завдяки журналістам, які стали живим коридором, дипломат зміг пройти до мікроавтобуса і вирушити до аеропорту.